Вітаємо глядачів каналу ТВ5. Вже цими вихідними сталеві люди святкуватимуть своє професійне свято – День металурга та гірника. А ми маємо гідний подарунок. Після тривалої роботи довгоочікуване оголошення фіналістів першого півфіналу конкурсу «Steel Talents». 3 місяці кастингів конкурсу вже позаду. Ви разом з нами слідкували за десятками талантів, які змагалися за місця у півфіналі. Сльози, трагічні втрати, зневіра. Учасники вражали нас своїми історіями на шляху до мрії. Давайте згадаємо разом, як це було. Сталеві люди зі сталевим характером. Вони горять своєю роботою, та кожен має унікальний талант. 3 місяці ви слідкували за конкурсом «Steel Talents». Кожен учасник прагне перемогти та довести собі та зірковому журі, що він гідний. Сьогодні ми згадаємо, як все починалося. Проект «Steel Talents» народився з конкурсу «Таланти твої, Запоріжсталь». Пандемія завадила провести його у 2020 році. Однак до дня народження Метінвесту організатори вирішили створити масштабний проект, який дозволить проявити себе усім бажаючим в максимально безпечних умовах. До участі запросили працівників підприємств групи «Метінвест» та студентів, що отримують гранти на навчання від компанії. У кастингу взяли участь близько 100 заводчан. 37 з них пройшли у півфінал та потрапили в ефір нашого каналу. А рівень виступів деяких із них вразив навіть досвідчених телевізійників. З одного боку, це металурги, сталеві люди зі сталевим характером, але вони розкрилися зовсім з іншої сторони в цьому конкурсі. Взагалі, то треба сказати, що бажаючих прийняти участь в цьому конкурсі було більше як 100 осіб. І якщо чесно казати, то конкуренція вийшла дуже така висока, справжня. На кастингах учасники конкурсу вражали різноманіттям своїх здібностей. Від співу та поезії до різьби по дереву та підводної фотографії. Проте більшість із них не лише приголомшили своїми талантами, а й зворушили неймовірними історіями. Когось з дитинства переконували у власній бездарності. Да, у мене з дитинства страх, що я плохо пою. И мои друзья об этом знают. В детстве, когда я выступала в школьных ансамблях, меня всегда назад, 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 назад. Хтось не отримує підтримку навіть від самих близьких. Дома относятся скептически. Они не верят, что можно этим как-то жить. А хтось через творчість розповідає про трагічні втрати. Це вірш про те, що мені хочеться повернутися в дитинство, коли моя мати ще була жива. Участь у конкурсі для деяких учасників – це можливість на власному прикладі показати, як важливо вірити у себе і не боятися випробувань на шляху до мрії. Якщо вдруг так случиться, що я займу там якесь місце, якщо я щось виграю, то в першу чергу мені хотілося б, щоб це було просто приміром, щоб люди йшли к своїй мечті, чтобы они верили в себя. Двигайтесь вперед, двигайтесь сегодня, и будет успех, будет удача, если вы не будете сидеть сложа руки. Кого не підведуть сталеві нерви? Та чий талант вразить зіркове журі? Імена 15 учасників та фаворита глядацьких симпатій, які отримують квитки у фінал, дізнаємося вже зовсім скоро. Дашо, ти знаєш, дуже приємно, що в нашому місті проживає так багато талановитих людей. От, до речі, Андрій, а який у тебе талант? Ну, мені, знаєш, хочеться вірити, що в моїй роботі я можу себе талановито проявити. Ні, ти не зрозумів. Чим ти займаєшся у свій вільний час? Ну, так складається, що я багато працюю, і це, певно, моє хобі. Тобто ти хочеш сказати, що вільного часу у тебе немає? Але я завжди проводжу його дуже радісно та приємно для себе. А от наші учасники, попри щільний графік, попри реально серйозну роботу, знаходять час і для свого хобі. І перетворюють це не те, що на талант, а на справжню виставу. Увесь цей час учасники ламали голову. Хто ж буде визначати їх долю? Хто ж судитиме їх на конкурсі «Steel Talents»? Загадкове журі віднині відоме – це люди, про яких ви чули по радіо та бачили по телебаченню. Хто ж вони? Давайте дізнаємося разом.
Вони – відомі запоріжці, майстри своєї справи та справжні профі у світі музики та шоу-бізу. Знайомтеся – зіркове журі, яке гідно оцінить конкурсантів «Steel Talents». Номер один – Павло Шилько. Той самий діджей Паша. Цей чоловік вміє заводити натовп голосом. Український радіо і телеведучий на національних каналах, генеральний продюсер музичної премії «Юна». За плечима у Павла Шилька 25 років роботи в шоу-бізі. А ще саме він провів пісенний конкурс «Євробачення 2005». Так, Павло Шилько точно знає, чого вартує справжній талант. Добро пожаловать на п'яту юбілейну церемонію музикальної премії «Юна». Коли йдеться про ось таку суміш талантів, то ну треба просто вразити, щоб так, типу, як то кажуть англійською мовою, «wow factor». Номер два. Максим Мішурський. Музичний редактор радіо «Енерджі Україна» та журі премії «Юна». Кількості проведених ним радіоефірів може позаздрити кожен. Максим Мішурський звик судити найсильніші таланти України. Цікаво, кому він захоче віддати своє перше місце на «Steel Talents»? Ну, перше, звичайно, це щирість і чесність. Коли виступ є правдивим, він завжди чіпляє. На це звертатиму увагу. Номер три. Герман Дудковський. Гера Герц – радіоведучий, український репер та яскравий представник хіп-хоп-культури України. Одним словом, реально крутий хлопець. Його треки запалюють вечірки. Він знає все про музику та як працювати на широкий загал. Треба дуже постаратися, щоб його вразити. Салют, это Гера Герц, и хочу сразу сказать, что любая инициатива с конкурсами талантов – это всегда круто по нескольким причинам. Потому что ты можешь показать себя с абсолютно другой, незнакомой стороны, раскрыть свой талант, раскрыть свой потенциал. Тож, хто з учасників підкорить журі найбільше? Хто отримає перемогу у «Steel Talents»? Все найцікавіше попереду. Не перемикайтесь! Члени журі – справжні професіонали своєї справи. Учасникам, напевно, довелось викластись на всі 100%, щоб їх вразити. Взагалі-то наші сталеві конкурсанти також профі, а ще талановиті та наполегливі. Наприклад, Євген співає з малкою і в дитячому садочку своїм співом міг заспокоїти цілу групу дітей. Христина після зміни опановує екзотичний вид спорту з елементами танцю – кенго-джампс та заохочує більше людей до активного способу життя. А Тетяна, попри 4-річну перерву, змагається у вокалі. Всі вони ризикнули взяти участь у конкурсі «Steel Talents» і не прогадали. Наші фіналісти та їх вражаючі історії просто зараз. Сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у «Steel Talents». Меня зовут Лось Евгений, я работаю на Запорожстале в ЦХП-1, термическое отделение, загрузчиком термических печей. Моя работа в том, чтобы принимать металл с прокатного отделения, поставлять его в наше термическое и загружать на термические печи для дальнейшей обработки металла. У меня талант петь, по крайней мере, так говорят окружающие. Пою я давно, правда, профессионально этому нигде не обучался. Первый раз я, наверное, запел лет так... больше 30 лет назад, еще в детском садике. Ну, по крайней мере, по словам воспитательниц, им было очень удобно усаживать группу, чтобы она спокойно слушала, как я пою. Они при этом деле могли что-то отдохнуть, по крайней мере, чай попить. Здесь, в ДК, я выступал в ДК «Днепроспецсталь», я выступал в ДК имени Глинки. То, что приносит радость, удовольствие, то, что может
наверное, как-то облегчить душу в тяжелый момент, то, чем можно порадовать других, то, чем можно поздравить других, поздравить себя. Да и вообще музыка — это такой универсальный инструмент общения. Моя семья, моя жена, родители, знакомые, друзья, в принципе, все, кто меня знают, и даже те, кто со мной знакомятся впервые, когда мы вот начинаем подпевать друг другу или просто там идем куда-то и хочется попеть, начинают как-то тоже поддерживать. Сегодня я буду исполнять песню Олега Винника «Волчица». Она мне нравится. Она хорошая, душевная, лирическая песня. Хочу сказать, что никогда не нужно опускать руки. Ничто не заканчивается, пока ты жив. И нужно надеяться и верить. От этого конкурса я хочу получить удовольствие от выступления, посмотреть, как выступают другие, может, чему-то научиться новому. Выступить самому. На таких конкурсах очень душевная атмосфера. Она заряжает позитивом надолго. Я хочу победить, потому что я могу победить. Я этого достоин. Но среди тех, кто выступает, среди конкурсантов, тоже очень много достойных людей. Это будет серьезная борьба. Падав бы жались на град, было близко вытя. Гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце. Плаче нічної пори одиноке серце. Зорі про зорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Крила на місяць новий, молода вовчиця. Вірила там у горі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує. Меня зовут Курбатская Кристина, мне 28 лет, я работаю диспетчером в производственно-диспетчерском отделе запрошек неупора. На работе я занимаюсь тем, что контролирую процесс производства, формования огнеупорных изделий. Я представляю фитнес-направление с элементами танца Kengo Jumps. Kengo Jumps – это популярный вид спорта с элементами танца. Он набирает очень большую активность и мотивирует людей. Меня пригласила подруга на первую тренировку, и больше я не смогла расстаться с этим видом спорта. В августе будет 3 года, как я занимаюсь Kengo Jumps. Когда я прихожу на тренировку, я получаю огромный заряд бодрости, энергии. И плюс, когда у меня плохое настроение, помогает сделать своего рода разрядку. Меня вдохновили мои друзья, которые верят в меня. И сказали, ты должна участвовать, ты это уже дело, так что вперед! Меня поддерживает моя замечательная семья, мой прекрасный сын, просто офигенные друзья, которые мне всегда во всем помогают. Я хочу донести нашей нации, что как важен для нас спорт, для нашего тела, для нашего здоровья, и чтобы больше людей приобщилось к спорту, и что спорт может приносить огромное удовольствие. Если я выиграю, я буду прыгать до потолка в ботинках Kengo Jumps, но на самом деле я докажу сама себе, что я смелая, сильная и могу добиться определенных вершин, высот.
Меня зовут Шерипа Татьяна. Я работаю начальником лаборатории в Центре испытаний аттестации продукции комбината «Запорожсталь». Наша лаборатория занимается контролем качества входящих нефтепродуктов на комбинат. Также в дальнейшем мы занимаемся технологией этих входящих нефтепродуктов. Мы контролируем весь комбинат. Я пою, пою с детства. Очень люблю петь. Это такого рода музыка для души, выражение себя, ну вот, свой внутренний мир, который есть, хочется иногда его как-то украсить и передать дальше. Ведь, как известно, у нас при пении вырабатывается гормон радости, эндорфины своего рода. И ну, это такое чувство счастья, которое ты испытываешь во время исполнения любого произведения. Я пошла учиться, учусь на психотерапевта и поняла, что не только разговор лечит душу. Хочется передать это еще в музыке. Ну вот, когда я пою, и любой человек, я думаю, когда поет, это такая возможность снять эмоциональную нагрузку. Ну и, я думаю, физическую тоже, потому что ни йога, ни любые тренировки, ни какие-то еще увлечения не дадут возможность высвободить вот эту эмоцию, которая накапливается и сидит. И хочется иногда, вот, чтобы вот люди тоже испытывали такие эмоции, расширяли свои границы, шли вперед, вырабатывали какой-то ресурс, узнавали лучшее, новое, развивались, потому что пение дает возможность вот эту, выстроить вот эту ниточку, которая будет связывать нас и объединять нас. Мене долі дороги до батьківської хати вічно кличуть мене. Я думаю, что если высшим силам будет угодно, и я выиграю в этом конкурсе, то это даст возможность, ну, показать в первую очередь людям, насколько все достижимо, и все, что мы хотим, и к чему мы можем хотеть стремиться, это все достижимо. Вот в шаге. Немножко, немножко просто что-то сделать. Просто захотеть. Просто пойти вперед. І пороги дитинства у далекі світи пролітають птахами, ні за днями роки. Так у тип не занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя вір. Вона вчила любити на дорожчі у світі, рідну матінку землю. Вона вчила любити. Запрошуємо до нашої студії зірок конкурсу «Steel Talents». Євгеній Лось – завантажувач термічних печей цеху холодної прокатки ПАТ «Запоріжсталь». Христина Курбацька – диспетчерка виробничо-диспетчерського відділу ПРАТ «Запоріжвогнетрив». Тетяна Шеріпа – начальниця лабораторії в Центрі з випробувань та атестації продукції комбінату «Запоріжсталь». Чудові ваші виступи. Тетяно, які ваші враження? Ну, тільки положительні. Я благодарна знаходитися в цьому замечательному пространстві, благодарна всім своїм людям, які були вокруг мене, підтримували. Ну, це всього лише інструмент, який дасть можливість двигатися далі. Христино, що вам дав цей конкурс? Он дал мне уверенность в себе, в очередной раз доказал, что я могу достигнуть определенных вершин и высот.
Дякуємо, Євгенію. Хто вас підтримував під час участі у цьому конкурсі? Во время участия в конкурсе меня поддерживали моя семья, мои друзья, мои знакомые, даже те, кто меня мало знает, но благодаря соцсетям поддерживали тоже. Ваші виступи та візитки ретельно вивчили члени нашого поважного журі. Із фаховим коментарем з нами на зв'язку Герман Дудковський. Він же Гера Герц, артист, ведучий радіостанції «Хіт-ФМ». Салют, это Гера Герц, и хочу сразу сказать, что любая инициатива с конкурсами талантов – это всегда круто по нескольким причинам. Потому что ты можешь показать себя с абсолютно другой, незнакомой стороны, раскрыть свой талант, раскрыть свой потенциал. И, возможно, многие, даже близкие знакомые, узнают то, чего не знали ранее. Что-то больше, чем просто твоя профессия и больше, чем ежедневные твои задачи. Хочу отметить номер Евгения Лося. Он исполнил композицию «Молода вовчиця» Олега Винника. Что мне понравилось в его выступлении? Мне нравится его мужественность, нравится его харизма. Местами сосредоточен, но самое главное, что он передает тот нерв, который изначально закладывал артист в свою композицию. Следующий номер, который я прокомментирую, это номер Курбатской Кристины и Кенга Джамп. Очень интересное выступление. Классно, что он заряжен энергией. Классно, что ты чувствуешь эту энергию и чувствуешь, как человек кайфует от того, что это делает. И я считаю, что это главное в любом выступлении. Песня «Материнская любовь» в исполнении Татьяны Шрип и авторства Николая Мозгового. Николай Мозговой является мэтром украинской музыки, и эта композиция, она достаточно глубока по содержанию и не самая простая в исполнении. По моему мнению, Татьяне удалось передать настроение, которое закладывал автор, и более того, исполнить ее достаточно чувственно. Дякуємо Герману за цей коментар. І для нагородження фіналістів конкурсу «Steel Talents» запрошуємо Володимира Рибачонка, начальника відділу взаємодії з персоналом ПАТ «Запоріжсталь». Вітаємо вас. Сьогодні ми підводимо ітоги весеннього етапу конкурсу «Стальні таланти». В этом году весенний этап проходил как в офлайн-режиме в ДК «Металлургов», так и в режиме дистанционного просмотра видеозаявок. Заявки на участие в конкурсе подали 104 человека. Это представители всех запорожских предприятий «Мединвеста» и студенты вузов города. В соответствии с действующим положением, из них необходимо было выбрать 15 лучших работ и исполнителей. И сегодня у нас есть прекрасная возможность назвать имена победителей весеннего этапа и вручить им грамоты и сертификаты. Тож давайте розпочнемо нагородження. Євгеній Лось. Христина Курбатська. І Тетяна Шеріпа. Дякуємо вам за ваші виступи і, звісно, за участь у цьому шоу-таланті. Дякуємо, були раді вас бачити. Цього року група «Мединвест» відзначає 15 років. За цей час вона змогла залишити свій слід в Україні і світі. І щодня незримо присутня у житті мільйонів людей. А з 16 по 18 липня на вас чекає грандіозне святкування. На каскаді фонтанів «Райдуга» пройде виставка «Art of Steel», а 17 числа на стадіоні «Славутич-Арена» виступи українських зірок «Таяна», «Мозги» та «Софія Рутар». Трансляція святкового концерту на «Райдузі», а також в ефірі телеканалу ТВ5. «Мединвест» – 15 років історії, втілені у сталі. Вітаємо усіх співробітників металургійних підприємств та передаємо вітання від керівництва комбінату «Запоріжсталь». Металурги – приклад відповідальності, професіоналізму, мужності, щирості думок та вчинків. Ми завжди тримаємо слово та доводимо справу до кінця. Гідно оцінюємо роботу і чесно виконуємо свої обов'язки. Цінуємо свою команду та їх родини.
крокуємо у ногу із часом, розвиваємось та розширюємо можливості, даючи змогу кожному зростати у професії. Беззупинно працюємо над методами контролю якості та модернізації технологій. Небайдужі до питань безпеки колег та особливо до екології країни. З гарячим серцем приймаємо рішення, які дозволяють досягти мети. З Днем металурга та гірника! Звісно, також приєднуємось до цих привітань. Масштаб роботи наших металургів дійсно вражає, як і сам комбінат «Запоріжсталь». Даша, ти в курсі, що загальна площа комбінату 550 гектарів? Це як два князівства Монако або 777 футбольних полів. Але відстань – це не найбільше випробування, яке долають працівники «Запоріжсталі». Деякі ділянки комбінату можна порівняти з джерелом вулкану. Наприклад, на вході у стан гарячої прокаткою тонкого листа температура поверхні слябів досягає 1100 градусів. Це як температура лави вулкана під час виверження. І на добу металурги випускають понад 400 кілометрів прокату тонкого листа саме через цех гарячої прокатки. А ми продовжуємо знайомити вас з фіналістами конкурсу «Steel Talents». Анастасія з 14 років професійно займається бальними танцями. Навіть із своїм чоловіком вона познайомилася у танцкласі. Олександр упродовж 10 років професійно співає разом з іншою учасницею талант-шоу. І давно мріяв виступити на одній сцені із зірками української естради. А Сергій співає з самого дитинства. І останні 8 років займається вокалом професійно. На сцені він навіть освідчився своїй коханій. Детальніше про наших героїв далі в ефірі. Сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у «Steel Talents». Меня зовут Подгайна Анастасия, мне 27 лет, работаю на комбинате «Запоріжсталь» в управлении качеством. По профессии инженер-технолог. Занимаюсь бальными танцами с детства, очень люблю танцевать. Как бы, танцы всегда со мной, поэтому не могу не выступить. Бальные танцы – это самый красивый вид спорта, мое мнение, я думаю, многих тоже. Родители, конечно, поддерживают всегда. А дома, в моей семье, как никто меня поддерживает, муж, потому что он тоже бальник. Со своим будущим мужем я познакомилась в танцклассе, стали танцевать в паре и скоро поженились. Вот так. Участвовали в областных соревнованиях, городских, всеукраинских. Ездили в основном по Украине. Очень много занимали призовых мест. Сейчас не хватает времени, работаем оба. Тренируем детей сейчас. Перешли больше на тренерство. Ну, хочется, конечно, потанцевать и самим, поэтому когда есть возможность, мы всегда танцуем. Я мечтаю о большом коллективе, чтобы у нас был большой коллектив, с которым бы мы ездили на соревнования постоянно.
занимали призовые места, чтобы и в городе он был известен. Когда танцую, в первую очередь, это удовольствие, я так скажу. Но на сцене это, конечно, волнение, адреналин. Вот. Ну, удовольствие, я думаю, перебивает все волнение, поэтому... Я свое будущее вижу не только как тренер. На комбинате мне нравится работать, я люблю свою работу, поэтому буду совмещать. Меня зовут Александр Чук, мне 43 года. Работаю на комбинате «Запоросталь» в цехе холодной прокатки номер 1, бригадиром на участке отгрузки. Отгружаем готовую продукцию потребителям. Просматривая почту, я увидел, что есть такое сообщение, как участвовать в конкурсе «Стальной голос» и перейти по ссылочке, зарегистрироваться и участвовать в этом конкурсе. Плюс ко всему, моя напарница тоже говорит: а ты знаешь, что есть такой проект, давай участвовать. Я и отказался, и вот я здесь перед вами. Везде вино, лежать в ее коленях головой. Нравилось играть на гитаре, сам научился. В компании друзей на работе, что когда работал, подошла ко мне девушка, говорит: не хотели бы поучаствовать, таланты твои запоростали. 10 лет уже участвуем. Сольно начинал исполнять песню под гитару, опять же. Изначально я пел песню Владимира Высоцкого, песня «Звезда». Пение – это драйв, ну то есть как бы для себя я чувствую прилив энергии. Плюс ко всему, когда выступаешь на сцене, ты понимаешь, что людям это надо. Они все кайфуют, поддержат аплодисментами. И от этого еще больше выделяется как адреналин. И чувствую себя после каждого выступления, ну, на высоте. То есть как бы... Здесь как бы, ну, можно так сказать, ступенечка такая повыше. То есть меня уже, да, знают на заводе, что я могу, как я исполняю там композиции. Ну, может быть, хотелось бы поучаствовать с какими-то знаменитыми исполнителями выступить. Или с ними выступить, или в их там проектах поучаствовать, чтобы, ну, я не знаю, узнала, может быть, Украина чуть получше меня. Опустевший вокзал, не слышны голоса, лист осенний слетал, и летел не спеша. Мы стояли вдвоем на перроне дождя, кто кого провожал, или ты, или я. Я боюсь, что будет поздно, ты боишься откровений, и сорвавшиеся звезд пусть согреют нас,
Почему так происходит? За какое-то мгновенье то теряем, то находим мы в который раз. Я Сергей Зарудний, работник литейного цеха, Запорожский литейно-механический завод, электросварщик. Ну, пою 7 лет, а если честно, то профессионально 8. Когда я на сцене пою, я получаю от этого удовольствие. От своего пения, от зрителей. Меня поддерживает жена, друзья мои. Когда в компаниях собираемся, они: «Сергей, споешь?» «Конечно, спою. Куда же еще?» И это удовольствие. Мое же удовольствие от того, что я спою. Пою в вокальном народном ансамбле «Город Свет», солист. В ДК «Металлургов» были мои самые любимые выступления. Я даже здесь, на этой сцене, делал своей девушке предложение. Получается, у нас было 15 лет юбилей ансамбля «Город Свет». И как раз я в этот день сделал предложение прямо на сцене здесь. Конечно же, да. На этой улице подростка гонял по крышам там убег. На этом конкурсе я настроен решительно победить. Исполнять буду Муслима Магомаева песню «Синяя вечность». Будем побеждать этой песней. Говором чая, песни прибоя, рассвет пробудил. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море! Запрошуємо до нашої студії зірок конкурсу «Steel Talents». Прямо зараз зустрічайте Анастасія Підгайна, інженерка-технологиня управління якості ПАД «Запоріжсталь». Олександр Чуб, бригадир з обробки та пакування металів і готової продукції ЦХП ПАД «Запоріжсталь». Сергій Зарудний, електрогазозварник ТОВ «Запорізько-ливарно-механічний завод». Це були чудові виступи, друзі. Сергію, як вам вдалося подолати страх перед виступом? Ну, страха как бы не было. Я уже обучен этому всему, как знаете, что выступаю в вокальном ансамбле. Страха не было. Привык уже к этому. Олександре, с кем саме ви б хотіли на одній сцені виступити у найближчому майбутньому? Ну, я думаю, скажем так, наша звезда Запорожсталя – это Арсен Мирзоян. Хотелось бы с ним попробовать в дуэте спеть. Ми впевнені, що це в майбутньому обов'язково може статися. Анастасія, що плануєте робити після участі у конкурсі? Планирую создавать новые танцевальные номера. Меня очень вдохновляют подобные конкурсы. Поэтому це чудово, це дуже гарна ідея. Ваші виступи вразили наше журі. З фаховим коментарем з нами на зв'язку артист та радіоведучий Герман Дудковський. Він же Єра Герц. Номер под Гайной Анастасии, ее танец. Классное выступление. Мне понравилось тем, что они вместе с партнером потрясающе выглядят на сцене, и это действительно доставляет удовольствие и ей, и ее партнеру. Передать настроение мелодии, передать настроение танца немаловажно. И самое главное — найти человека, который сможет тебя в этом поддержать. Александр Чуб и песня «Опустевший вокзал». Хочется отметить, что по моим ощущениям,
Этот человек прочувствовал то, что закладывал автор композиции, и, возможно, даже ему это знакомо, или подобная ситуация происходила в жизни, потому что, во-первых, видно, что песня близка по содержанию, а во-вторых, заметно, что человек действительно любит петь, и он передает все эмоции, что далеко не часто свойственно мужчинам. Сергей Зарудный и его номер песня Муслима Магомаева «Синяя вечность». На протяжении всего номера я испытывал разные эмоции, поскольку песня действительно очень сильная энергетически, но порой мне кажется, что Сергей то раскрывался слишком сильно, то наоборот сдерживал свои эмоции. Дякуємо Герману за коментар. Для нагородження фіналістів конкурсу «Still Talents» запрошуємо Володимира Рибаченка, начальника відділу взаємодії з персоналом ПАД «Запоріжсталь». Отже, давайте привітаємо Анастасію Підгань. А тепер до привітань у нас запрошується Олександр Чуб. А тепер привітаємо Сергія Зарудного. Вітаємо вас також з прийдешнім святом, Днем металурга та гірника, та бажаємо, щоб і ваші робочі потенціали, ваш талановитий потенціал ставали все більшими, і ви отримували задоволення від усіх своїх діяльностей. Ну, звісно, дуже дякуємо вам за ці виступи. Дякуємо. А ми нагадуємо, що конкурс «Still Talents» проходить за підтримки групи «Метінвест». Цього року вона відзначає 15 років. За цей час група «Метінвест» змогла залишити свій слід в Україні та світі і щодня незримо присутня у житті мільйонів людей. 16 по 18 липня на вас чекає грандіозне святкування. На каскаді фонтанів Райдуга пройде виставка «Art of Steel», а 17-го числа на стадіоні «Славутич-Арена» виступи українських зірок Таяни, Мозги та Софія Ротару. Трансляція святкового концерту буде на Райдузі, а також в ефірі телеканалу ТВ5. «Метінвест» – 15 років історії втілені у сталі. Вітаємо усіх співробітників металургійних підприємств та передаємо вітання від керівництва Запорізького ливарно-механічного заводу. Дорогі запорожці! Поздравляю вас с Днем металлурга и горняка. Металлургическая отрасль объединяет особых людей, сильных характеров, знающих и любящих свое дело. Как бы ни менялись времена, наша профессия всегда была и остается самой благородной, уважаемой и почетной. А металлургия была и есть опорой экономики страны и ориентиром для развития многих других отраслей. Сегодняшняя промышленность переживает время прогрессивных перемен. Внедряют новые технологии, строят новые производства, осваивают новые рынки и продукты. Но все эти достижения были бы невозможны без наших людей, профессионалов своего дела. Уважаемые коллеги, металлурги, желаю вам, чтобы труд по-прежнему приносил радость и благосостояние, а результаты превосходили все ожидания. Желаю здоровья и процветания вам и вашим близким. С праздником! Ми також приєднуємось до цих привітань. До речі, чи знали ви, що Запорізький ливарно-механічний завод – одне з найбільш сучасних і технологічних виробництв? Окрім тисяч кваліфікованих робітників, там працює роботизований зварювальний апарат на базі японського робота Яскава. А ми вже готові представити наступну трійку фіналістів. Лариса – одна з найталановитіших поетес комбінату «Запоріжсталь». Сама себе вона видатною авторкою не вважає. Проте її творчість говорить про інше. Лариса пише у багатьох жанрах – від пісень до гуморесок і вже має власну збірку. Олег понад 15 років виступає на сцені в гумористичному стилі та веде різні розважальні заходи. Свого часу йому вдалося розсмішити коміка. Та чи спрацює це із нашим журі? Раїса з дитинства живе музикою та любить українську культуру. Вокалістка навіть отримувала винагороду на міжнародному фестивалі. Що чекає її сьогодні? Про це дізнаємося вже за мить, а зараз познайомимося із нашими учасниками ближче.
сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у «Steel Talents». Мене звуть Лариса Бурдило, мені 57 років, я працюю на комбінаті «Запоріжсталь», а цех – водопостачання. У мене дуже-дуже важлива професія. Ми робимо питну воду. На заводі наша трудова династія налічує 200 років. Першим прийшов мій дідусь у 33-му році, коли ще навіть дахів не було, була перша Мартинівська піч, а далі вже моя родина працювала на комбінаті. Мама є ветераном комбінату, 50 років проробила. Чоловік і я досі тут працюємо. Я божевільна, я божевільна, Боже, я вільна. Я повертаюсь тепер назавжди сама до себе. Вірші я пишу з 78-го року, але я себе поетесою ніколи не вважала. Я дуже хотіла зарифмувати мій настрій. Коли мені тут підказали в ДК, що це цікаво буде послухати і прочитати зі сцени, ми спробували. Я дуже-дуже дякую керівництву комбінату, що мені допомогли видати мою першу книжечку. Це збірочка моїх віршів «В зеркалі судьби». Тут є багато і про мою роботу, бо я нею пишаюсь. Це все від душі. Найкраще, що мені зараз вдалося, це останнє моє таке дитятко. Це я на свої вірші десь написала вже десь 5 пісень. Пісні гарні, подобаються. Це не я сама себе похвалила, це мої друзі мені казали. Тут і є частинка моєї душі. Я й далі буду цим займатися. Публічні виступи, ну, по-перше, для кожної людини це хвилинка слави. Я коли бачу ці теплі очі, я дуже хочу їм сказати цим віршем, що я в нього вклала. По-друге, є впевненість. Впевненість у тому, що ти робиш щось вірне в житті. Що вам дасть перемога? Ну, перемога – це ж маленька така сходинка. Треба ж написати щось іще. Вже те, що написане, вже пережили. А за цей рік щось було цікаве. І мені дуже потрібно розказати про це. Весни. Весны, подружки мои дорогие, сколько еще вас судьба мне отпустит? Переменчивый март, перелески нагие. Вот такая весна, чем не повод для грусти? Как в безоблачном детстве все весны в апреле дивных звуков полны, как ирландская флейта, серебрится ручей и поют менестрели, и резвятся стрекозы в предчувствии лета. Весны в мае чисты, как наряд подвенечный, в нежных россыпью каплях росы на рассвете. Как влюбленности первый порыв быстротечный, остаются восторженной строчкой в сонете. Память сердца непрочна, вы так не похожи, так беспечны, так ветрены, нетерпеливы. Вы со мной навсегда, что всего мне дороже после долгой зимы просыпаться счастливой. Рифмовать настроение, писать акварели, переменчивой жизни спешить удивляться. Под стаккато капели и птичьи трели с вновь пришедшей весной танцевать и смеяться. Меня зовут Олег Сидоренко, я работаю ведущим специалистом отдела развития персонала комбината «Запорожсталь». Внутренний тренер. Работаю над практиками регулярного менеджмента. Осваиваем эти тренинги и вебинары. Вообще, моя жизнь еще с школьных времен очень тесно связана с юмором. Увидел такую номинацию здесь, как стендап, и решил попробовать силы именно там. 12-летняя девочка, послушавшая все альбомы Стаса Михайлова, неожиданно для себя постарела на 30 лет. Вот сейчас смешно будет. Евгений Кошевой настолько похож на Оскар, что его получил Зеленский.
ну, еще со школьных, опять же, времен. Именно в школе мы создали команду КВН. Было у нас таких три товарища, вот три друга. Уже будучи на комбинате, нам удалось пробиться в высшую украинскую лигу. Потом было затишье после этого. И вот с приходом в город Запорожье компании «Метинвест» в 2012 году дело возобновилось. И проходили игры на кубок «Метинвеста». И, в принципе, нам удалось почти собрать старый костяк и поучаствовать там. Сколько в ЖЭК не ходи, все равно два раза ходить. Крот, который вылез на Казантипе, прозрел. Артем Милевский не попадает в основной состав «Динамо Киев», потому что еще текила на губах не обсохла. Актуальный юмор сейчас в моде. Вот, быстрый юмор сейчас в моде. Как говорится, на злобу дня. Наверное, вот эти вещи меня больше всего улыбают. Песни Стаса Михайлова дали послушать слепому человеку, и он оглох. Шел по лесу, провалился в берлогу, там медведица рожает. Думал, ну все, капец. А не, теперь кум. Виктор Васильев не нажимает кнопки в лифте, пока не увидит смех одного из комиков. Четыре аборта. Так закончился проект «Холостяк 3». Многие задают вопрос, почему нет беломора облегченного с ментолом. Друзья, какая разница, все равно вытрушивать. Я Крупа Раїса Олексіївна. Працюю на комбінаті «Запоріжсталь» ось уже 38 років. Ну, це взагалі пісня, це, ви знаєте, це все моє життя, це мій всесвіт. Я учасник народного ансамблю пісні та музики «Чумацький шлях». І у цьому році в нас почесне звання на міжнародному конкурсі онлайн в Лос-Анджелесі. У нас гран-прі. Я з дитинства співаю, з дитинства. І мама моя співала, і бабуся співала. Ну, я дуже люблю співати. Я завжди співаю, завжди. І вдома, і ну, на роботі. Я люблю, звичайно, лірику. Ну, і українські народні. Вирішила співати пісню «Лелеча доля». Вона мені дуже сподобалася, я побачила в ній себе. І от я проживаю цю пісню, як співаю її «Лелечу долю», я її проживаю. Мене виховувала моя бабуся. Ну, мені не вистачало завжди цієї батьківської любові і тепла материнського. А цю пісню я побачила, от, ну, вона розкрилася якось так мені, і мені дуже сподобалася, я вирішила її заспівати. Принесли лелеки, не сказала тільки в золотий святвечір, що вони лишили і доленьку лелечу. А я чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки. Щастя, сльози радості, сльози щастя. Я так думаю, тому що у мене так завжди буває. Запрошуємо до нашої студії зірок конкурсу «Still Talents». Лариса Бурдило, операторка хлораторної установки ЦВП ПАТ «Запоріжсталь».
Олег Сидоренко – провідний спеціаліст відділу розвитку персоналу ПАД «Запоріжсталь». Раїса Крупа – лаборантка хімічного аналізу Центру з випробувань та атестації продукції комбінату «Запоріжсталь». Раїсо, які ваші враження від виступу в цьому шоу? Ой, це було незвично, дуже велике задоволення. І я не могла пропустити цей захід. Я як почула про його, я не могла його пропустити. Тому це моя стихія, це моє життя. Олеже, у вас багатий досвід та чимало успіхів. Що вам дала участь у цьому конкурсі? Ну, вже сьогодні я нахожусь в обществі таких прекрасних, милих дам. А що ще потрібно мужчині в розквіті сил? Ларисо, що вас надихає писати такі чудові вірші? Ну, як вам сказати, поезія – це крила. А конкурси, коли є глядач, коли є аплодисменти і є успіх, коли доходить до кожного серця – це вітер. Ви всі справили неабияке враження на нашу команду. Протягом останніх місяців ми вже встигли полюбити кожного конкурсанта. Та чи вистачить цього для журі? Зі своїм фаховим коментарем маємо на зв'язку ще одного зіркового суддю. Максим Мішурський – музичний редактор Радіо Енерджі Україна. Вітаю всіх глядачів, конкурсантів, всіх запоріжців, всіх представників талановитого краю України. Дякую всім учасникам за виступ, всім бажаю перемоги і скажу, що мені пощастило оцінювати саме своїх фаворитів. Можливо, хтось підгледів мої оцінки, але так воно є. Почнемо з Лариси Миколаївни Бурдило. Дякую вам за таку проникливу поезію. Своїми веснами ви, правда, зачепили особисто мене до глибини душі. І хочу вам побажати многі весни, многі літа. Вважаю, що найголовніша оцінка – це оцінка слухача, глядача і поціновувача вашої творчості. Впевнений, таких у вас дуже багато і більшатиме з часом. Щодо Олега Сидоренка. Олеже, я пам'ятаю ваш виступ ще по телевізору кілька років тому. Чесно, ви розсмішили не лише коміків, але й всіх, хто дивився вас. Бажаю вам не втрачати почуття гумору. Саме вам я поставив найвищу оцінку, тому що це дуже смішно. Просто бажаю вам наснаги, натхнення, перемогти. І пам'ятаєте, як там говорилося? Сміємось, отже не здаємось. Бажаю вам успіху. Раїса Крупа. Ну, я скажу так. Свого часу я навчався на вокальному факультеті. Я оперний співак за однією з освітою. Тому всіх вокалістів я старався оцінювати дуже високо, тому що от я точно розумію, наскільки важко переживати ці конкурси. Тому я дякую вам за те, що ви виступили, за те, що ви не побоялися вийти на сцену, за те, що ви так красиво співаєте. Я вам бажаю перемоги, наснаги, успіхів на цьому конкурсі і загалом. Дякуємо Максиму за цей коментар. І для нагородження фіналістів конкурсу «Steel Talents» запрошуємо Володимира Рибачонка, начальника відділу взаємодії з персоналом ПАД «Запоріжсталь». І давайте розпочнемо нагородження. І першою отримує привітання Лариса Бурдило. Наступним привітанням отримує Олег Сидоренко. Видно, що Олег просто радіє неймовірно сьогодні. А тепер черга Раїси Крупи отримати свої привітання. Вітаємо усіх вас з Днем Металурга та Гірняка та чекаємо вас вже завтра на святковому концерті. Дякуємо вам. Дякуємо. А ми нагадуємо, що конкурс – це круте талант-шоу «Steel Talent» проходить за підтримки групи «Metinvest».
Цього року вона відзначає 15 років. За цей час група Met & West змогла залишити свій слід в Україні та світі і щодня незримо присутня у житті мільйонів людей. З 16 по 18 липня на вас чекає грандіозне святкування. На каскаді фонтанів Райдуга пройде виставка «Art of Steel». А 17 числа на стадіоні Славутич Арена виступи українських зірок Таяна Мозгі та Софія Ротару. Трансляція святкового концерту на Райдузі, а також в ефірі телеканалу ТВ5. Met & West – 15 років історії, втілені у сталі. Вітаємо усіх співробітників металургійних підприємств та передаємо вітання від керівництва «Запоріжвогнетриму». Дорогі колеги, друзі, День металурга і горняка – це особливий праздник для Запорожжя. Ведь именно з розвитку промислового комплексу наш город отримав імпульс розвитку і продовжує розвиватися сьогодні. Бути металургом, працювати на благо рідного краю і країни – це неоцінимий труд і повод для гордості. І я признателен колегам-металургам і особливо нашим ветеранам за вірність професії, видержку і характер. Благодаря вашому високому професіоналізму, відповідальності і самоотдачі ми вместе повышаем ефективність производства, модернізуємо наші підприємства. І це все дозволяє улучшати качество життя в наших містах. Все, що ми робимо, робимо качественно і на года ради нашого будущего, ради будущего наших дітей. Без привлечення металургія – гордость і сила України. От всей души желаю вам и вашим близким крепкого здоровья, благополучия, мира и добра. Пусть в вашей жизни будет как можно больше счастья и радости. С праздником! С Днем Металлурга! Приєднуємось до привітань. До речі, чи знали ви, що «Запоріжвогнетрив» – це завод-рекордсмен? Він встановив рекорд з сталеплавному виробництві України за стійкістю футерівки. Перший конвертер «Азовсталі» витримав 6842 плавки до зупинки на капітальний ремонт. Ну і крім того, «Запоріжвогнетрив» є найбільшим вогнетривким підприємством в Україні, що не має собі рівних за асортиментом та якістю продукції, що випускається. А ми продовжуємо знайомити вас з фіналістами конкурсу «Steel Talents». Тетяна вже більше 10 років займається співом і професійно співає у дуеті з іншим учасником талант-шоу. Вона дуже довго нікому не розповідала про свій талант, навіть чоловікові. Однак тепер її знає все місто. Давид навчається в медичному університеті і у майбутньому планує бути лікарем. Проте він не уявляє своє життя без музики. Перший синтезатор Давіду ще у дитинстві подарували батьки. А вже зараз він майстерно грає на фортепіано. А от Іллю до його таланту привела дівчина. Він займається у цирковій студії і за 3 роки досяг неймовірної майстерності. Але парі довелося припинити виступи. Зворушливі історії наших героїв далі в ефірі. Сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у «Steel Talents». Здравствуйте. Луценко Татьяна. Мне 52 года. Я работаю в санатории-профилактории Запорожсталевский. Культурно-массовый организатор. Бабушка 2 внуков, мама и жена. Первый раз я запела. На море поехали, на море с мужем, с цехом. Я боялась петь, а там караоке, первые караоке. Я говорю мужу, если ты найдешь мою любимую песню, я спою.
И он находит мою любимую песню. Это Пугачева «Снова птица стаи собирается». Это все женские песни. Я их просто обожаю. И нашел он мне эту песню, и я спела, и так пошла моя деятельность певучая. Я в лагере поработала, потом мне предложили в баню, уборщицей, куда угодно, только петь. Я не училась. Когда к мужу подошли его сотрудники, говорят: «А почему ты не говорил, что твоя жена так поет? А мы с ним прожили уже лет 15». А он говорит: «А я сам не знал». Да я сама не знала, что мы поем, оказывается. Нет, мы шепотом пели дома где-то под гитару. Научилась сама немножко на гитаре играть. А с микрофоном до 32 лет я не стояла никогда. Сегодня я пришла к тебе сама. Не осуди меня за эту смелость. Сделать первые шаги в песне – это как, наверное, годовалому ребенку пройти эти шажочки. И мы сами учились просто сделать шаг. Это было настолько страшно, это было настолько дрожали ноги. А теперь ходим, порхаем, летаем. Мы готовимся каждый год, вот 17 лет я на сцене, и каждый год мы готовимся к этому конкурсу. Понимаем, коронавирус, мы все это понимаем, но все равно какое-то чувство, что ну, не может быть, что на этом конец серии. Готовились, верили. Нам позвонили, рассказали, и мы очень-очень рады. С Чубом Александром мы решили петь в дуэте. Я нашла очень красивую песню 10 лет назад, и мне нужен был партнер. Я ему предложила дуэтом, он сначала отказался, но потом я его уговорила. Вот именно как раз в дуэте мы поем с Татьяной Луценко. Уже 10 лет, да, у нас как бы такой юбилей. Изначально у нас и запланировано был дуэт. То, что каждый поет вокально по отдельности, это приветствовалось плюсом к выступлениям. У нас, скажем так, сложился дуэт. Снег скоро растает. Снег скоро зайдет. Жизнь все расставит. И мне интересно, когда сильные участники, очень интересно, потому что борьба какая-то, борьба очень приятная, очень честная. А что дала победа? Не знаю, не знаю. Победим, узнаем. Я Тихоненко Давид Николаевич, мне 20 лет, я учусь в Запорожском государственном медицинском университете. Я играю на пианино, фортепиано. Мне подарили еще в детстве синтезатор, я начал играть. И потом азарт только увеличивался, я пошел в музыкальную школу,
закончил ее, в принципе, с отличием. Вот. Сейчас учусь в университете, конечно, играю меньше из-за учебы, но все равно, как хобби, появляется желание, поэтому и играю. Ну, очень трудно на самом деле совмещать, потому что учеба на самом деле занимает очень много времени. Но так как у меня цифровое пианино, я могу, например, даже тоже ночью надеть наушники в это пианино. И, в принципе, ночью могу играть, а в основном утро, день, вечер у меня обычно занято, обычно учеба. Но все равно находится, потому что хочется, желание приходит, его очень трудно как-то проигнорировать. Трудно на самом деле описать эти эмоции, потому что ты просто играешь и погружаешься, ну, в какой-то другой мир. То есть просто есть музыка и больше ничего, как бы трудно замечать что-то другое. Ну, это круто. Я считаю, что все-таки главное — это донести людям музыку, те же эмоции, которые я получаю во время исполнения. Хочется все-таки, чтобы люди тоже наслаждались музыкой и любили ее так же, как и я. Меня зовут Киреев Илья, мне 19 лет, я учусь в университете Запорожском национальном. Я занимаюсь в цирковой студии. Меня привела моя девушка, и я очень рад, что я остался и влюбился в этот вид спорта. Я очень круто кручусь в своем колесе сира. Я занимаюсь всего 3 года. Когда я пришел впервые, ну, вот в цирк, я увидел, как ребята там жонглируют, там 8-10 колечек. Я стою и думаю, так это ж нереально, у меня никогда не получится. Спустя год я уже начал выступать, ездить на всякие фестивали. И мне это очень понравилось, это начало заряжать и давать мне много эмоций. Люблю этот кайф, когда ты выходишь и делаешь все возможное, чтобы зрители тебе аплодировали. Я очень люблю это. Мне мотивацию заниматься давала моя девушка, так как она очень сильно хотела работать парную акробатику. Мы работали в паре 3 года. Сейчас я с другой девочкой работаю, к сожалению. Меня поддерживает в первую очередь моя мама. Я ее очень люблю, она это знает. Меня поддерживает очень сильно моя девушка Лиза. Я ей очень благодарен. Как мои друзья к этому относятся, они говорят, что я талант. Говорят, что это твое, работай, занимайся, иди дальше и выступай.
Ну а тепер запрошуємо до нашої студії зірок конкурсу «Still Talents». Просимо. Зараз зустрічаємо Тетяну Луценко, організаторка культурно-дозвільної діяльності санаторію «Профілакторію» ТОВ соціальні ініціативи Запоріжжя. Давид Тихоненко, студент Запорізького державного медичного університету. Ілля Кирєєв, студент Запорізького національного університету. Ми вас, звісно, вітаємо з такими прекрасними виступами. І тепер декілька запитань. Ілля, що ви плануєте робити після участі у цьому конкурсі? Також прогресувати, працювати, старатися і давати, звісно ж, людям радість, виходя на сцену. І, може, якийсь мальчик побачить мене і захоче робити так же, тому для цього я тут. Я впевнений, що цей виступ надихне багатьох людей, які потім підуть до циркової студії. Давиде, якщо вийде така справа, що ви оберете? Музичну справу чи професію медика? Ну, я би так краще не загадував, але, мабуть, все-таки медицина буде вище. Але ви не покинете свій талант до музики. Все ще буду грати і старатися. Дякую вам за відповідь. Тетяно, тепер питання до вас. Що ви очікуєте від участі у цьому конкурсі? Щастя, мабуть. Щастя бути з людьми творчими. Щастя. Просто бути. Це дуже прекрасно. А тепер давайте послухаємо зі своїм фаховим коментарем. Знову маємо на зв'язку нашого зіркового суддю. Максим Мішурський, музичний редактор радіо «Енерджі Україна». Що хочеться в першу чергу сказати Тетяні Луценко? Ви зайшли з козирів, тому що цю пісню не знає, я не знаю, чи є хтось на світі, хто не знає цю пісню. Чудове виконання, прекрасна, талановита людина. Тетяна, бажаю вам перемоги. Давид Тихоненко, ви фантастичний музикант. Я так само грав на фортепіано, коли навчався в музичній школі, в університеті. І, до речі, цю композицію Мирослава Скорика я так само виконував на випускному іспиті з фортепіано. Тому дякую вам за ці приємні спогади. 15 років прийшло, але як вчора було. Ілля Кирєєв, я просто не знаю, як ви це робите. Це неймовірно круто, і мені здається, що відтворити це в реальному житті, я не знаю, чи зможе ще хтось. Принаймні, точно ні я, ні жоден з членів журі, і, можливо, з тих, хто дивиться нас зараз з екрану, не зможе зробити. Тому ви унікальна людина, ваш номер дійсно унікальний. Я думаю, що ви один з фаворитів на перемогу у цьому конкурсі. Прекрасний конкурс. Дякую всім організаторам «Still Talents». Бажаю, щоб у нас був не один сезон, а багато-багато кожного року. Дякуємо Максиму за цей коментар. А поки зіркове журі визначало фіналістів першого півфіналу конкурсу «Still Talents», ми останні кілька тижнів розповідали в ранковій програмі, як ви можете вплинути на результат відбору. На нашому сайті були викладені усі відео-візитівки учасників. І протягом кількох тижнів тривало голосування. І за результатами саме вашого голосування ми визначили ще одного зіркового фіналіста. Він сьогодні отримує приз глядацьких симпатій. Цю перемогу отримує дехто з вашої трійки. Хто ж отримав найбільшу кількість глядацьких голосів? Переможцем народного голосування став студент Запорізького державного медичного університету Давид Тихоненко. Вітаємо вас цим. І для нагородження фіналістів конкурсу «Still Talents» та переможця глядацького голосування ми запрошуємо Володимира Рибачонка, начальника відділу взаємодії з персоналом ПАТ «Запоріжсталь». Ну і на початку ми привітаємо Тетяну Луценко. Учаснику, якого сьогодні подвійне свято, він не тільки фіналіст, а ще й отримав приз глядацьких симпатій – Давид Тихоненко. Ну і, звісно, свою нагороду отримає
Ілля Кірєєв, студент Запорізького національного університету. Ми вас вітаємо з Днем металурга та гірника і запрошуємо до свята вже завтра. Дякуємо, дякуємо, що сьогодні були з нами. А ми нагадуємо, друзі, що конкурс «Steel Talents» проходить за підтримки групи «Метінвест». Цього року вона відзначає 15 років. За цей час група «Метінвест» змогла залишити свій слід в Україні та світі. І щодня незримо присутня у житті мільйонів людей. 16 по 18 липня на вас чекає грандіозне святкування на каскаді фонтанів «Райдуга». Пройде виставка «Art of Steel». Вже завтра на стадіоні «Славутич Арена» виступлять українські зірки Таяна, Мозгі та легендарна Софія Ротару. Трансляція святкового концерту на «Райдузі», а також в ефірі телеканалу ТВ5. «Метінвест» – 15 років історії, втілені у сталі. Вітаємо усіх співробітників металургійних підприємств та передаємо вітання від керівництва Запорізького леварно-механічного заводу. Дорогі запорожці, поздравляю вас з Днем металурга і гірника. Металургічна отрасль об'єднує особих людей, сильних характерів, знаючих і любящих своє діло. Як би мені мінялися времена, наша професія завжди була і залишиться самой благородною, уважаємою і почетною. А металургія була і є опорою економіки країни и ориентиром для развития многих других отраслей. Сегодняшняя промышленность переживает время прогрессивных перемен, внедряет новые технологии, строит новые производства, осваивает новые рынки и продукты. Но все эти достижения были бы невозможны без наших людей, профессионалов своего дела. Уважаемые коллеги, металлурги, желаю вам, чтобы труд по-прежнему приносил радость и благосостояние, а результаты превосходили все ожидания. Желаю здоровья и процветания вам и вашим близким. С праздником! Ми, звісно, приєднуємось до цих привітань. До речі, чи знали ви, що Чорнобильська АЕС стала безпечною завдяки «Метінвест»? Основним матеріалом для нового саркофага був обраний метал, вироблений на металургійних підприємствах групи «Метінвест». Укриття 2 надійно накриває зруйнований четвертий енергоблок і гарантує екологічну безпеку на багато десятиліть. А найвища будівля у Європейському Союзі – це хмарочос «The Shard», який можна побачити майже з усіх куточків Лондона. Він побудований зі сталі «Метінвесту», виробленої у Маріуполі. А ми продовжуємо знайомити вас з фіналістами конкурсу «Steel Talents». Артур професійно займається вокалом 16 років та мріє про велику сцену, популярність та греммі. А от Едуард захоплюється вирощуванням бонсай. Це стародавнє японське мистецтво вирощування точної копії справжніх дерев в мініатюрі. Нині його колекція налічує понад 300 рослин. А колеги-економісти Запоріжсталі Антон та Юлія абсолютно випадково дізналися, що обидва захоплюються музикою. Він грає на гітарі, а вона на губній гармосі. І вперше зіграли разом, готуючи новорічне привітання. І відтоді вже більше року виступають у дуеті. Вражаючі таланти працівників запорізьких підприємств – далі у нашому ефірі. Сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у «Steel Talents». Частини серця разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Мене звуть Конкін Артур, мені 25 років. Я учусь в Запорізькому національному університеті і працюю паралельно в іншій ще сфері. Я вчився в музикальній школі. Ну, спочатку я не придавав особо цьому значення.
А потом уже как-то начал понимать, что я хочу петь дальше, развиваться в этом. Участвовал я очень во многих конкурсах, еще когда учился не в этом университете, а в колледже еще. Все окружающие меня поддерживают, всем нравится, как я пою. Всегда могу там на гитарке поиграть где-то в компании, попеть. Когда я на сцене, я перед людьми, я чувствую, что мне нужно полностью отдать им посыл, какую-то свою энергию, чтобы они это получили, энергию, и я отдали мне ее в ответ. Ну, чтобы я как бы понял, что всем это нравится, людям. Ну, понятно, что волнение очень большое чувствую всегда, даже если там уже много раз участвовал в разных конкурсах, ходил на сцену, там, публично выступал, всегда волнение есть. Если я выиграю в этом конкурсе, то для меня это будет толчок к тому, что нужно дальше развиваться. Мне это прибавит больше оборотов, скорости к тому, чтобы писать свои песни и продвигать их в Украине, а может даже и во всем мире. Моя заветная мечта – это получить Грэмми. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймаю небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Мене зовуть Дебницький Едуард, я працюю електромонтером у копровому цехі комбінату «Запоріжсталь». Прийшов на конкурс представити нашим співгромадянам таке мистецтво, як бонсай. Це мистецтво вирощування дерев у мініатюрі в плоскому горщику або на підносі. З'явилося це мистецтво дуже давно, за деякими даними в Японії, за деякими даними в Китаї, але досконало це питання ніхто не вивчав. Почав займатися я у 2012 році. Я давно хотів мати у себе вдома маленьке якесь деревце. І ніде не міг знайти, тому що ніде не продавали. І дружина знайшла, подарувала мені маленький китайський в'яз. Мені дуже подобався. Я за ним дуже там доглядав, але задоглядав його, заморозив на балконі. Дуже мені сумно стало, що не догледів я і думаю, треба ж виправлятися. Почав поглибино читати інформацію, шукати. Одну рослину завів, виростив з неї бонсай, другу, третю, і так воно пішло, тепер, скажімо так, пристрасть. У японців є приказка, яка звучиться так, що краса дерева замітна лише в третьому поколінні. Тобто третє покоління майстрів, яке за ним доглядає, лише може розкрити красу цього дерева. Зараз маю близько 300 бонсай. 150 з них у мене знаходиться вдома. Це бонсай маленького розміру. І 150 приблизно в відкритому ґрунті ростуть, тому що для швидкого розвитку потрібні поживні речовини, які знаходяться саме в землі. Так, родина підтримує мене, допомагають з поливом. Уявляєте, 150 рослин, після роботи треба прийти, в кожний горщик там, певну кількість водички долити, тому допомагають, бо полив займає біля 2-3 годин. Що я буду відчувати, якщо переможу? Мені буде дуже приємно те, що таке рідке мистецтво люди сприйняли близько до себе і оцінили, тому що дуже важко і дуже довго. Наймолодше дерево, яке я сьогодні представляв, три очки.
Меня зовут Антон Покровский, я из налогового отдела. Мы занимаемся подготовкой налоговой отчетности, подачей в налоговые органы. Меня зовут Юлия, я работник Запорожстали, работаю, как и Антон, в финансовой дирекции в отделе сводного анализа и отчетности. Наш бренд называется «Профиль Бренд». Год назад мы решили заниматься музыкой вместе. Для меня это было неожиданность, что, оказывается, моя коллега по работе занимается на губной гармошке. Там был в прошлом году объявлен новогодний конкурс. Он назывался «Территория успеха» от Мединвеста. И нужно было сделать какое-то новогоднее поздравление. В общем, отсюда все и произошло. То есть судьба нас свела именно на этом проекте. Мы объединились. Ну, мы собираемся 1-2 раза в неделю. Вот, но здесь дело в том, сколько мы занимаемся сами с инструментом. Это очень важно, потому что если этому уделять недостаточно много времени, то результата хорошего добиться невозможно. Родные относятся к этому с пониманием и гордостью, потому что это, ну, как говорится, не напрасный труд. Мы делаем это от души и для души, для души других людей. Победа в этом конкурсе для нас, ну, наверное, это подтверждение того, что мы все-таки не напрасно этим занимаемся. Это результат нашего труда, действительно, это будет какое-то удовлетворение от нашего увлечения в том, что действительно мы на правильном пути. Если мы где-то кому-то понравились, то это доказывает наш действительно профессиональный какой-то уже статус. Ну а тепер запрошуємо до нашої студії зірок конкурсу «Steel Talents». Прямо зараз зустрічайте Артур Конкін, студент Запорізького національного університету. Едуард Дебницький, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування купрового цеху ПАТ «Запоріжсталь». Юлія Жукова та Антон Покровський – провідні економісти фінансової дирекції ПАТ «Запоріжсталь». Ми всі вас вітаємо в цій студії. Перше питання до вас, Антоне та Юлія. Як вам, як перші сьогодні парі творчій, які виступають у дуеті, чи це простіше, ніж іншим учасникам шоу талантів? Як ви вважаєте? Я не думаю, що якщо ми дует, то это проще выступать. Ну, достаточно серьезная конкуренция. Тут все равно, хоть даже в дуэте, все равно каждый должен выполнить свою задачу на по максимуму. Антона, як це допомагає у порівнянні з іншими учасниками працювати у дуеті, у парі? Ви знаєте, це, ну, звісно, безусловно, допомагає, тому що ми друг друга підтримуємо, як би доповнюємо емоційно, так сказати, щось друг другу советуємо, як-то друг друга успокаюємо. Тому це дуже важливо, звісно. Да, согласна. Що ж, будемо чекати вас далі у фіналі. Едуарде, у вас дуже непростий талант – це дерево бонсай. Як виникла така ідея та що можете порадити тим, хто після вашого виступу, після вашої участі захоче також робити щось подібне?
Ну, ідея виникла давно. Я давно хотів мати у себе вдома такі дерева, та взагалі якісь ландшафтні структури гарні. Ну, почав займатися, інформації на той час не було, спитати було ні в кого. Ютуб допоміг. Так що всім, хто намагається почати якесь нове заняття, рекомендую всім Ютуб. Ми сподіваємося, завдяки вашій участі ще більше таких дерев з'явиться у жителів нашого міста. Артуре, що вам дав цей конкурс? Поділіться, будь ласка. Ну, во-первых, это, скорее всего, опыт, который я получил здесь. И какую песню вы хотели бы заспевать уже у финале? Еще, в принципе, я не придумал, но мне кажется, какую-то, может, даже украинскую тоже. Це дуже гарна ідея. Дякуємо вам. Ви усі напрочуд круті та справили на нас неабияке враження. А от реакцію нашого зіркового журі ми дізнаємося уже за мить. І вже з нами на зв'язку Павло Шилько, він же діджей Паша, співзасновник музичної премії «Юна», автор серії концертів «My Tribute Show», в яких виступили більше 120 українських топ-артистів, переможець безлічі рейтингів, як кращий радіоведучий, в тому числі за хіт-парад «Пашина двадцятка». Давайте подивимось. Вітаю всіх. Мене звати Павло Шилько. Я генеральний продюсер музичної премії «Юна» та співзасновник, продюсер радіо TV-гоуст і в школі навчався в Запоріжжі. Тому мені дуже, дуже приємно, і дитинство провів в Запоріжжі. Тому мені дуже приємно бути суддею конкурсу талантів цього міста. Байдам, як то кажуть, що такі конкурси є. То я... Моя особиста подяка тим, хто його організував і ініціював. Конкін Артур, вітаю. Ти для мене один з тих, хто, я думаю, що посяде найвище місце, молодець. Дуже гарний вокал і підбирай, єдине, що хочу порадити на далі, підбирай саме ті пісні, які тобі до душі. Воно має бути від душі. В тебе то було від душі, і то одразу видно. Едуард мене дуже вразив своєю роботою. Я думаю, що, знаєте, Едуард, я коли дивився на те, що ви робите, я згадав у нас у Києві, ну, є такі дні Києва, і завжди на Андріївському узвозі є така ярмарка, коли продають там щось особливе. Я думаю, що те, що ви робите, тут би попитом шаленим би пішло в Києві. Дуже гарно, дуже чудово. Я би сам навіть придбав у вас там дещо. Напишіть мені ціну, щось я у вас придбаю. Юлія, Антон, ви молодці. Ви знаєте, я чесно, ну, взагалі там я фанат, ви ж знаєте, там, музики. І дуже гарно розуміюся на неї. Я скажу, що мене особисто зачепило, знов, тому що тут суміш в нас талантів, не тільки музикальні. Мені сподобалось, я просто великий фанат Стіві Вандера, який використовував гармошку цю губну дуже часто. І коли от Юлія це зробила там на другій частині композиції, щось мені так, я не знаю, якісь там мурашки пішли, і я їй поставив високий бал цієї парі. Дякуємо Павлу за цей коментар. А тепер запрошуємо Володимира Рибаченка, начальника відділу взаємодії з персоналом ПАТ «Запоріжсталь», для нагородження фіналістів конкурсу та привітань усіх учасників «Стіл Талент». Володимире, вам слово. Ще раз поздравляємо всіх побідителів. Хочеться поблагодарити абсолютно всіх учасників конкурсу, пожелати їм нових творчих побед. Ну и до новых встреч. Конкурс продолжается. У нас впереди осенний этап. Тож давайте нагородимо останню вже четвірку фіналістів конкурсу «Стіл Талентс». І першим нагороду отримує Артур Конкін. А зараз до нагородження запрошуємо Едуарда Дебницького. А зараз свої нагороди також отримують Юлія Жукова та Антон Покровський. Вітаємо вас. І тим часом вітаємо усіх вас і наших глядачів з прийдешнім святом металурга і гірника. Хочемо побажати вам наснаги та здоров'я і завжди приділяти час не тільки своїй роботі, а ще й тому, що по-справжньому радує і тішить вашу душу. Дякуємо вам за ці прекрасні виступи та будемо чекати вас вже
у фіналі. Дякуємо, дякуємо, нехай щастить. Проходьте і проходьте. Так, я розумію, вам сцена подобається знаходитися на сцені. Ми побачимо вас у фіналі, ми у цьому не сумніваємося. А ми нагадуємо, що конкурс «Тіл Теленс» проходить за підтримки групи «Метінвест». Цього року вона відзначає 15 років. За цей час група «Метінвест» змогла залишити свій слід в Україні та світі. І щодня незримо присутня у житті мільйонів людей. 16 по 18 липня цими вихідними на вас чекає грандіозне святкування. На каскаді фонтанів «Райдуга» пройде виставка «Art of Steel». А вже завтра, 17 липня, на стадіоні «Славутич Арена» на вас чекатимуть виступи українських зірок Таяни, Мозги та легендарної Софії Ротар. Трансляція святкового концерту буде на «Райдузі», а також в ефірі телеканалу ТВ5. «Метінвест» – 15 років історії, втілені у сталь. Вітаємо усіх співробітників металургійних підприємств та передаємо вітання від керівництва «Запоріжвогнетрив». Дорогі колеги, друзі, День металурга і гірника – это особый праздник для Запорожья. Ведь именно с развития промышленного комплекса наш город получил импульс развития и продолжает развиваться сегодня. Быть металлургом, работать на благо родного края и страны – это неоценимый труд и повод для гордости. И я признателен коллегам-металлургам и особенно нашим ветеранам за верность профессии, выдержку и характер. Благодаря вашему высокому профессионализму, ответственности и самоотдаче мы вместе повышаем эффективность производства, модернизируем наши предприятия. И это все позволяет улучшать качество жизни в наших городах. Все, что мы делаем, делаем качественно и на года ради нашего будущего, ради будущего наших детей. Без преувеличения, металлургия – гордость и сила Украины. От всей души желаю вам и вашим близким крепкого здоровья, благополучия, мира и добра. Пусть в вашей жизни будет как можно больше счастья и радости. С праздником! С Днем Металлурга! І з задоволенням приєднуємося до привітань. До речі, чи знали ви, що за останні 5 років «Запоріжвогнетрив» інвестував в екологічні проекти підтримки стану промислового устаткування понад 30 мільйонів гривень. Завод замінює застаріле газоочисне устаткування і знижує викиди забруднюючих речовин в атмосферу. А ми тим часом визначили 15 фіналістів першого сезону конкурсу «Steel Talents». Вони провели вражаючу роботу і стали справжніми чемпіонами і на роботі, і на сцені. Звісно, ми хочемо сказати дякуємо всім учасникам шоу талантів «Steel Talents» першого півфіналу. Дякуємо вам за те, що ви не побоялися вийти на сцену і показати свій талант не лише колегам по роботі, але й усім жителям Запоріжжя та Запорізької області. Будемо чекати на ваші прекрасні виступи вже у фіналі. Вітаємо усіх співробітників металургійних підприємств та передаємо вітання від керівництва комбінату «Запоріжсталь». Металурги – приклад відповідальності, професіоналізму, мужності, щирості думок та вчинків. Ми завжди тримаємо слово та доводимо справу до кінця. Гідно оцінюємо роботу і чесно виконуємо свої обов'язки. Цінуємо свою команду та їх родини. Крокуємо у ногу із часом, розвиваємось та розширюємо можливості, даючи змогу кожному зростати у професії. Беззупинно працюємо над методами контролю якості та модернізації технологій. Небайдужі до питань безпеки колег та особливо до екології країни.
З гарячим серцем приймаємо рішення, які дозволяють досягти мети. З Днем металурга та гірника! Ми, звісно, приєднуємось до усіх привітань і запрошуємо вас на свято День металурга та гірника. Вже цими вихідними на каскаді фонтанів Райдуга розпочнеться виставка Art of Steel, яка триватиме до неділі. А 17 липня, тобто вже завтра, на вас чекає грандіозне святкування на стадіоні Славутич-Арена разом із Олександром Педаном та Марисою Горобець. А також на вас чекатимуть топові українські музиканти Таяна, Мозгі та Софія Ротару. О 19.00 не пропустіть трансляцію святкового концерту на каскаді фонтанів Райдуга, а також в ефірі телеканалу ТВ5. Вони могутні та поважні, витончені та ніжні. Вони – металурги. І в них свято – День металурга та гірника. З 16 по 18 липня Запоріжжя святкує. Три дні на каскаді фонтанів Райдуга. Виставка Art of Steel. 17 липня – грандіозне святкування на стадіоні Славутич-Арена. Разом із Олександром Педаном та Марисою Горобець. Тендітна Таяна. Вибухові Мозгі. Та неперевершена Софія Ротару. 17 липня о 19.00 дивись трансляцію святкового концерту на каскаді фонтанів Райдуга та на телеканалі ТВ5. Святкуй День металурга та гірника разом із всім Запоріжжям. Організатор свята – гірничо-металургійна компанія «Метінвест». А на сьогодні це все. Ми вітаємо усіх учасників та фіналістів конкурсу «Steel Talents». А також усіх металургів та гірників з професійним святом. А ми з вами зустрінемось на каскаді фонтанів Райдуга та в ефірі телеканалу ТВ5. Бувайте! Та зі святом!